У зоокутку дитячої залізниці усе гудить та грюкає. З самого ранку тут реконструюють старі вольєри, бо вони тут вже були неналежного стану. Поки ремонтники працюють, зоотехніки пояснюють, старі вольєри довелося розібрати повністю. Вже оновили самі залізничні конструкції, прибрали аварійні дерева та гілки, які нависали над вольєрами та руйнували дах. Тепер мають змінити сітку. Вольєри стали просторніше, світлее, убрали лишні металоконструкції, порівняли сітку, зробили більш приємливі для обслуговування калітки в вольєрах. Зробили підсипку, розпланували. Поки триває ремонт, деяких мешканців зоокуточка переселили в інші вольєри. Незабаром вони повернуться до нового житла. А поки що робітники допрацьовують вольєри для великих тварин та чистять озеро, щоб заселити туди водоплавних птахів. До того ж, нещодавно з Бердянського зоопарку на дитячу залізницю прибули нові жителі. Ми привезли із Бердянського зоопарку сафарі поні породи Аполуза. Жеребца, самца обыкновенной ламы двухлетнего и двух грызунов. Называются они Мара Патагонская. Реконструкція у зоокуточку має завершитись цього місяця. Також у планах залізниці відремонтувати тут тротуари. Юлія Демиденко, Сергій Ригада, телеканал «Зет».